хто вважає, що Янукович заробив гроші законно, хто вважає, що Янукович не вкрав ці гроші. Це питання моральності в першу чергу. Знаєте, в цьому питанні, на жаль, працює фінансова сторона. Я розумію, наняті великі лобісти тими, хто втекли з України, розкрали Україну, втекли, але на сьогоднішній день насправді власником цих грошей є держава Україна. І надважливо для виживання держави прийняття цього закону. Як я говорив рік назад, так і говорю зараз. На жаль, все ж таки, фінансова складова грає проти цього закону. Якщо раніше була принципова розмова про те, що 100% всі гроші витратити на оборону, то зараз розмова йде про те, що 50% залишити на оборону, 50% віддати на соціально незахищені категорії населення. Оце і вся різниця. Принципово, коли говорили про те, що словоблуди, які говорили про те, що, наприклад, ці гроші будуть вкрадені або вже вкрадені, це не відповідає дійсності.